що, до нашої студії вже завітав тренер, як ми казали, Руслан Огарь, тренер з кросфіту. Сьогодні буде знущатися, я так зрозуміла, над моїм пресом, тому що ми домовлялися, що готуємось до літа, готуємо програми. І що ви нам сьогодні, що мені підготували глядачам? Я підготував вам два упражнення для преса. Ми зробимо інтервалами, тобто, що це значить? Ця робота буде по таймеру, 30 секунд ми будемо працювати, 30 віддихати. І так на протяжении 12 хвилин ми будемо виконувати всього лише два упражнення. Нам понадобится всего лишь коврик, вот то, что у нас есть. Так. Ну, сейчас я вам продемонстрирую, что мы будем делать. Ну, я принимаю свою... Нет, подождите, я покажу вам, да, а потом вы будете делать. Первое упражнение. Это обычные подъемы корпуса, которые я показывал недавно. То есть, ноги сгибайте в коленках, пятки лежат на полу. Вот ваше исходящее положение. Вам нужно будет на вдохе полностью лечь лопатками на пол, руками коснуться пола сзади, на выдохе подняться полностью и коснуться пола. Впереди. За 30 секунд мы пытаемся выполнить так, это упражнение максимальное количество повторений. Так, ну... Подожди. После, после 30 секунд дается вам на отдых. Это первое упражнение. Первая минута истекла. Второе упражнение – планка. Так. Когда ваш отдых заканчивается, мы встаем в упор на локти и также стараемся 30 секунд поддержать ровное тело над полом. Также укрепить наши мышцы пресса. А, до речі, стосовно планки, які бувають за час проблеми, чи як неправильно робити, і це вже на мені покажемо. Ну, покажу изначально, смотрите. Буває, коли сильний прогиб поясниці, то есть тело так от провисает, нагрузка йде на поясницю. Ага. Так не можна робити? Ні. Нужно зажать мышцы живота і держать тело ровно. Или пили. Это ось. Тоже неправильно. Це якась только... поза з йоги навіть. Только ровное тело. Тільки. Сейчас я поставлю... Можна починати? Да, подождите, я поставлю время. Так. А ви попробуйте потерпіть немножечко. Ой, да, знаю я це. Так, я сиділа. Правда? 30 секунд. Так, 12 раз повторювати? Ні. Так 12 минут. 12 хвилин повторювати. Боже, да. Який жах. А скільки так треба робити в тиждень, щоб от... Ну, это уже как бы небольшая тренировка. Вы не только проснетесь, но и захотите снова лечь спать. Поэтому ага, зрозуміло. Да, присаживайтесь на приз. Так. Смотрите, сейчас пойдет отчет. 10 секунд. Угу. И когда пойдет зеленая шкала, вы начинаете выполнять упражнение на пресс. Вот так я правильно сижу, так? Правильно. Я просто лягаю. Так. Вперед. Боже. Встать. На выдохе поднимайтесь и старайтесь не разговаривать во время выполнения упражнений. Еще и рот мне не закрыл. И пытаемся чуть быстрее, быстрее, быстрее. У нас идет время. Когда пойдет красная шкала, вы отдыхаете. Швидше уже. Стоп. Теперь немножко дихайте, переворачиваясь в положение планки. Слухайте, це нормально так, прокинутись точно можна. Так, ну я ще не стою. Ні, ще я ні. Ще відпочиваю, мене ще є. Да, ще. У нас ще є 15 секунд. Відпочиваємо. Такі тренировки, вони дуже ефективні. Тобто у вас ограничене время отдыха. Угу. Є время роботи. Зараз. Вибачте, друзі, я просто тут увага у мене. Я стою, так? І ось так десь стояти? Так. Да. 30 секунд. Старайтесь живот зажимати. Угу. Ось так ось сильніше. У мене сьогодні футболка така, що не видно нічого. А ви зажали, так? Да? Угу. Нам ще осталось 5 секунд. Все? Ні. Стоп. Слушайте, я навіть спокійно стою вже. Такий тип тренувань хорошо підійде вдома. Угу. Видите, тобто, ви якраз... Для таких лінивих, так? Ну, да, ви не віддихаєте, тому що у вас є час. Ну, потрошку відпочиваєш, відходиш від цих вправ і займаєшся. 12 хвилин в день це вистачить, щоб... Да, ви зараз побачите. Угу. Так, я починаю, так? Вперед. И старайтесь быстрее.
Три раза в неделю вам будет достаточно, как бы, чтобы проработать мышцы пресса и спины. Давайте еще 3 секунды. Так. Есть. Есть. Знаєте, добре, що я сьогодні не поснідала перед ефіром, бо це дуже важко. Ну як, відчуття? Відчуття, що я вже відчуваю свій прес трошечки. Так, стоїмо в планку. Ні, можна ще відпочити. Треба трошки посидю відпочити. Так же би ще хотів сказати, що от така нагрузка, вона вже буде, як би, не дуже проста. Так. Потому что многие люди не могут держать планку также 30 секунд. Я поставил уже такую средненькую, чтобы можно было хорошо потренироваться и ощутить. Вот она не готова больше. Прелести кроссфита. Поэтому люди, которые будут тренироваться дома, как бы тщательно выбирайте время, количество повторений. То есть рассчитывайте ваши возможности. Стоп. Значить, зараз важче навіть так робити. Може, ми трошки призупинимо? Ще немножко. Давайте зробимо ще один підход підйому корпусу, один підход планки і все. І все. І Таня потім буде просто лежати на диванчику в ефірі. Так, добре. Все ж, я ж не слабка. Ну, я сподіваюся, там повторюєте за мною. Перед групою по кросфіту. Вперед. Заважаю. Ноги старайтесь держать более согнуты, так будет легче. Намагаюсь. И старайтесь делать мах руками из-за головы. Стоп. И заключительную планку давайте сделаем. Все равно лаштуватися спочатку. Вы знаете, мне кажется... У нас еще есть 20 секунд. Да. Вдома люди трошки расслабляться. І два рази, і два підходи зроблять, і все. А так треба скільки робити? 12 хвилин чи по декілька підходів? Просто? 12 хвилин. Ага. У вас є 6 підходів для підйому корпусу, 6 підходів для планки. Угу. Ой, встаю. Ще 20 секунд. Десять. Время. Можете подниматься. Ура! Я це зробила сьогодні. Ви сьогодні хорошо держались. Спасибі. Слухайте, як це важко. Особливо, якщо не підготовлене тіло. Ні, я спортивна. Ні, це була просто така тренування, ви совмещали два упражнення на прес, тобто і у вас було ограничене как бы, время на отдых. Ну, от я відчула, если коли... да. чередовать другие упражнения, к примеру, можно там с отжиманиями, можно с приседаниями, будет немножко как бы легче, и нагрузка еще будет там переходить на ноги и другие мышцы, которые будете прорабатывать дома. Ну, от я коли робила прес, то я відчула, ось тут зверху воно боліло. Це ми, як я, прорабатували вверх, так? Ні, ні. Чи усе? Чи просто я не відчула? Ні, то ні верхнього, ні нижнього. Просто верхня частина живота, як би у вас відчувалося більше, що болить. А от якщо буває проблема, ну, тут все нормально, от є животик там, типу, от як кажуть, спасательний круг. Як його прибрати швидко, от бувають такі проблеми? Чи допоможуть такі вправи? Вправи допоможуть вам в тому випадку, якщо будете придерживатися определеної дієти. Ага, ще дієта. Да, ще дієта. Нужно кушати правильно. А чи є такі овочі там, чи якісь продукти, які тільки от, щоб був гарненький пресуд? Ні. Можливо, є щось таке спеціальне, що треба їсти? І овочі, і м'ясо, і каші. Вам просто потрібно рахувати калорії. Ось так. Тобто, друзі, не, якось не надійтеся, що вам допоможуть просто якась капуста чи морква. Дякую вам. Слухайте, потренувалися сьогодні дійсно на славу. До нас сьогодні завітав, я нагадую, Руслан Огар, тренер з кросфіту. Допоміг нам сьогодні, от, показав вправи, якими можна своє тіло просто привести до ладу, до літа вже підготуватися, бо до весни ми трошки не встигли.
Але до літа вже підготуємось, буде у нас гарненький пресс, буде не соромно потім вийти на якийсь пляжик і полежати, позасмагати і похизуватися гарненьким тілом.